25 серпня 2016 року. Черговий раз їхала в Німеччину, і, якщо ви пам'ятаєте, була стаття Олександра Івановича Галкіна про Багряна. Для мене це було вперше. Я прочитала, і я так прониклась, і кажу чоловіку, ти знаєш, я знайду його могилу, я знайду його дружину, знайду людину, де він жив. І зразу ж написала своєму колегі, другу, великий письменник Луїс Хольм, німець, з яким ми 40 років дружимо. От я говорю, господин, чи зможете мені допомогти знайти могилу репресованого мозгляка Івана Багряна? Багряний? Він чув про нього? Він знає, вислухайте. Мене це настільки приємно вразило. Він сказав, нема проблем. І коли я приїхала в Штутгарт, він живе в Тюрінгі недалеко, 50 кілометрів в Штутгарта, прямо спеціальний день ми присвятили для того, щоб поїхати в Новий Ульм і відшукати могилу Івана Павловича Багряна. Прийшли в ратушу. Ви знаєте, я була сповнена гордості, я німець прийшов до мера міста, і ви знаєте, що моя колега з України, високий вчитель, дуже хоче, щоб відшукати могилу свого земляка Івана Павловича Багряна. Можливо, ви не знали цього, хто такий Багрян. Вони сказали, будь ласка, прийдіть через 40-45 хвилин. Ми побували на місці, вони будуть тебе печатати в Дунаї. Для мене це було теж щось таке нове. І потім через 40-45 хвилин приїхали, і нам сказали, номер могили такий-то. Відшукали його дружину Галіну Єлізарову, подали нам машину, хоч у нас світ, Мерседес, професора, все. От ми дуже були вдячні, нас супроводжували, ми приїхали спочатку на його могилу. Знаєте, з таким трепетом, мені здається, душа його сьогодні знала. І з таким трепетом підійшли ми до могили. Вклонилися його пам'яті, сфотографувалися на згадку, я попросила дозвіл взяти частиночку землі для того, щоб привезти її на рідну землю сюди, до нас в Охтирку. А після цього були запрошення, запрошення до Галини Єлізарівни. Вона, до речі, сама з Тернопільщини, його друга дружина, вона добре розуміла мову. І вона запросила нас додому. І ви знаєте, показала її робочий стіл, скромно вони жили, показала, де він працював, сказала, які лихоліття, ці повинні роки, як скільки її чорниці кидали йому, розумієте, у скло і так далі. Потім я подарувала наші подарунки від України, від Охтирки, нашу мальовничу Україну, красивий календар, з шоколадки, фабрики, наші цукерки. Ми не знали, що вона, правда, нас почастувала мінеральною водою, а найбільше була вдячні, що вона нам запропонувала книги. Але я не мала можливості купувати. Професор купив за долар в неї книги. Сад Гециманський, людина біжить над прірвою, потім скельку. І знаєте, Дмитра Нищенка, ви, напевно, читали, Лізенького до Мельбурну. Мене настільки вразила книжка «Людина біжить над прірвою». Я, ви знаєте,
своїх німців, ми їхали ще до друга німецьку родину. Я, мабуть, за ніч її прочитала. Я не спала до ранку. Мені не хотіли говорити іноземною мовою. Ненавидіть, розумієте, я ненавиділа німців. Я оце він так добре написав, що перелез цей час у нас. Я не втерчанка, але я прониклася цим всім, розумієте. Ну і потім ми сподівалися на згадку, побули. І поїхали далі в Баварію. Ну, я довгий час листувалася з Галиною Єлизаровною. Вона мала хору матір. Роксолана і Нестор були якраз в Америці. А потім, коли приїздила вона, коли, ви знаєте, коли було вшанування Івана Павловича Багряного, приїхали сюди Роксолана, Галина Єлизаровна, от, яка була зустріч наші відомі люди з Києва. І Олександр Шугай, і були багато відомих, ви знаєте. Да, і Павло Мовчан, Павло Болота, інші. І коли ми їхали на Куземин, хто був, можливо, знає, біля де зараз Славна, зупинився наш автобус. І тут, я не знаю, чи це так треба було, чи це так волі долі. От, сказали, зупиніть, іде син Багряну, Борис. І Роксоляна вийшла. Автобуса, яка це була зустріч, випла. А після цього поїхали, дуже було цікаво, земні, зустріли родичів. До речі, питала мене Галина Лізана, як краще передати німецькі марки. Там така була горбатенька жіночка. Це я забула прізвище її. Ні, на це прізвище. От. І така скромна жінка, така бідність була, вона передала їй гроші. От, і так далі. Ну, я ще що хочу сказати, перед поїздкою за кордон я пішла до Антоніни Дмитрівни, їхній внук її вчився в нашій першій школі. От, я її добре знала. А до Антоніни Дмитрівни я пішла, щоб поспілкуватися, більше знати Івана Павловича. І сказала, що я їду в цю країну, де похований я чоловік. І знаєте, вона мені такі речі розповідала, як я тут переслідувала, як нелегко їм жилося, як живуть його діти. І я принесла їй подаруночок, ну, поспілкувалися ми з нею, а потім мені так запам'яталося, як вона така була бідна жінка, як вона в'язала носочки і стояла на базарі. Може ви хто пам'ятаєте? І потім, да, і я приїхала в Німеччину, привезла їй подарунки, а головне привезла їй книги. Ну ви знаєте, може це мій гріх, що я їй не віддала ці книги. Для мене якось так було, вона хотіла, мабуть, щоб я їй подарувала, а я не догадалася. Зараз, будь ласка, скільки хочеш, а тоді. От, і я їй передала землю. І вона сказала, далі пам'ять. Я зробила пам'яточок на цвинтарі, тут у нас малесенький пам'ять, я не знаю, де це. І я ходжу і молюся за нього. В пам'яті і в серці Іван Павлович, його творчість буде з нами вічно. І я ось зараз біля мене такі слова не іменую. Вже мене поетом, друже мій, я хочу бути тільки людиною, яких так мало на світі. Я хочу бути тільки нею. І це всі пересуди, хто такий Багряний. Він був справжній патріот, він був справжньою людиною. Це людина, яка є дійсно титан українського духу. Господар цієї садиби, молодий господар, скажи, будь ласка, як до тебе прийшов Багрян? Чи ти читав його творчість? Чи знайомий з ним? Чи щось розповідали батьки, хату, яку ви купили? Скажи, де ви живете? Ти знаєш про це? Знаєш і ні, кажи. А ви їх побачили картинку? А ви так, ти б на картинку. Я родився в великій сині країни. Дуже добре. Знаєте, в нашому місті досліджують творчість Івана Багряна. Звичайно, сама наша організаторка цього заходу і взагалі цих заходів про Івана Багрянова. Це наша Валерія. Валерія Михайлівна, але крім неї досліджують творчість і життєвий шлях великого сина
нашої Охтирської землі і наша мала Академія наук. І сьогодні вихованці Академії наук присутні у нас на заході. Лера. Вихованці виходять. Разом з своїм керівником і з третьої школи також. Лера, виходь. Я навчаюся в третій школі, а також я вихованка групи команд. І зараз я хочу прочитати вам вірш про Багряного, який написала учениця, яка вже випустилася з моєї школи, Катерина Дзюбіна. Катя Дзюбіна, да. Вона неодноразово переможеться всіх літературних конкурсів в нашому місті. Це відома наша маленька поетеса. Давайте заслухаємо. Безкомпромісний і багатоликий народ доволі і щастя кликав. Несправедливістю брехні не визнавав, а підлість, ницність і насильство викривав. По-українському почав писати вірші, за думкою могутньою тягнулись інші. Рішучості в усьому Івану вистачало, чи не в почесті, як батьки навчали. Бо тільки так, вважаємо, треба діяти, щоб у нащадки потім могли вірити, щоб справедливість всюди панувала, земля, щоб рідна, героїчна земля. Будь ласка, діти, що ви сьогодні готували сторінки творчості Івана Багряна? Ми вам зважно слухаємо. Просто присутні. Ну ми, якщо вас не попереджали, ми дуже вдячні, що ви займаєтесь такою кропіткою роботою, вивчаєте творчість Івана Багряна і бажаємо вам успіхів. Дякую. Наш пан Сергій вже, бачу, зібрався в дорогу. Ми ще не закінчили на захід, але давайте поп'янемо Івана Павловича Багряна і запрошуємо вас всіх прийти, будь ласка, а потім ми там поговоримо. Що вчора спілкувалася з Левком Лук'яненко, і він дуже радий, що в нас буде встановлений бюст і передає всім вітання, що я вам дуже приймаю. Я став, скажу, будь ласка, запрошуйте Сергія, родичі всі. Ходімте, ходімте. Обов'язково, так, бачите, Сергій ще з'їхав. Його треба повісти. Ходімте, ходімте, ходімте. Будь ласка, пан Сергій, будь ласка. Давайте, звісно. Звичайно, я По сценарію, давай. Ні. Да, я знаю. Пішли в мене. Іване, будь ласка,
треба. Я хотіла ще вам дати слово, ще дам. А ви скажіть, я можу. Ми ходили до Лазов'яних Федора Павловича, а в неї була Ліда, в нього була Ліда. Ну ми були такі. І в 62-му році ми дружили, мій батько і Федір Павлович. Оці хлопці, тільки вход був від тіря на ту сторону. Це охотний. Охотний мій батько був і Лазов'яний Федір Павлович. І ми за допомогою дружили. Ну сюди ходили. Потім ходили, батьки мої прибивали, а я на Ліду так дивився. І в 62-му році я як заходився жениться на цій Ліді, а мені не дали. На родичах не можна жениться, розумієте? Отаке, зараз би. І не дали жениться на родичах, не можна жениться. Таке воно було. Та що ви все Що? Ну, виступити там щось проти батька в радянських часах. А, Борис, так, Борис. Не, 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 не